тебе? Білі. А жовті що роблять? Програють. Чого жовті програють? Коли будуть вигравати жовті? А? Білі. Привіт. Привіт. Значить, дивіться, ми зараз тут для того, щоб зробити, щоб у вас був чудовий стадіон. Щоб ви отам, рядом, щоб ви не за забором тут грали, а щоб ви грали на чудовому стадіоні. Потім, щоб ми там поміняли спортивну доріжку. Коли ви захочете встановлювати олімпійські резерви, щоб у вас була можливість встановлювати олімпійські резерви. А крім того, ми хочемо, щоб ви займалися здоровим способом життя, щоб ви були прикладом для своїх батьків, для своїх друзів, для своїх сусідів, для всіх на світі. Щоб ви були чемпіонами, щоб ви були новими Шевченками, Роналдо. Ну, може, хтось із вас буде і новим Ляшком. Я бажаю вам успіхів. І бачите, скільки багато дорослих дядьків прийшло, щоб уболівати за те, щоб у вас було де займатися. Щоб ви вели здоровий спосіб життя, щоб у вас була нормальна інфраструктура. Я спеціально з Києва приїхав до вас, щоб сказати це. Для мене це дуже важливо. Тому я хочу, щоб ви знали, що ви не одні, що ми про вас думаємо. І що треба зробити, щоб ви тренували, займались, виростали сильними, розумними, успішними. І щоб тягнули, відбудовували нашу країну. Домовились? Ключове знання. Хорошо вчиться, шибки не бийте. Після футбола за книжки. Книжки читаєте? Чи в айпадах сидите? Ні, не сидите? Що ж ви? Да, чуть-чуть. Так ви акуратні і заходьте на правильні сайти. Правильний сайт – це Радикальна партія і Ляшко Ріо. Я бажаю вам успіхів, усього вам найкращого і перемог. Так, і жовті, вирівнюйте ситуацію. 4-0 – це слабенько, слабенько. Хоча б 4-3, так? Білі, давайте, до зустрічі. Давайте сфотографуємо одразу. Ага,